Найцінніший капітал – це люди. У розвинених країнах, які не можуть похвалитися природними багатствами, давно це зрозуміло. Візьмемо Південну Корею. Ще донедавна велика частина населення тут була напівграмотною. Проте завдяки продуманій державній політиці, вагомим інвестиціям в освіту, за два покоління країна перетворилася на економічного гіганта, створивши такі бренди як Samsung, Hyundai, та LG. Ми дослухались до ваших побажань у нашому відео про економіку Південної Кореї і зробили окремий ролик про їхню освітню систему. Основний секрет успіху Південної Кореї – інвестиції в освіту, суворий контроль за їхнім розподілом та ефективністю. У результаті за кілька десятиліть країна виростила висококваліфікованих фахівців, що дало змогу повністю трансформувати економіку та досягти високого індексу людського розвитку. Ютуб-канал «Ціна держави» дякує нашим патронам, спонсорам на Ютуб, жертводавцям та тим, хто купив нам кави. Без вашої щедрої підтримки цього каналу не існувало б. Якщо ви іще нас не підтримуєте своєю гривнею, то можете це зробити. Посилання в описі. Так, 1990 року Південна Корея перебувала на 34-му місці за рівнем інтегрального розвитку серед 130 країн. 2022 року вона перемістилася на 19-те місце серед 191 країни. А все тому, що людський капітал у цій державі вважають ціннішим і важливішим за природні ресурси чи виробництво, а розвиток інноваційних культурних продуктів визнають основним пріоритетом. В Україні, на жаль, ще не повною мірою усвідомили, наскільки важливим елементом державної структури є освічені люди. Освіту в нас часто фінансують за залишковим принципом, особливо зараз, під час війни. Надають перевагу тим статтям витрат, які дадуть електоральні результати на виборах політичній силі, яка керує країною. Це збереження солідарної пенсійної системи з регулярними індексаціями пенсій, які не прив'язані до темпів економічного зростання, разові роздачі грошей, як то Юліна тисяча, замороження ціни на газ для населення, хоча різниця все одно покривається з наших податків, тощо. З іншого боку, здобуття освіти перетворюється на самоціль – диплом задля диплому. Тож чому нам варто повчитися у Південної Кореї? Освітня система Південної Кореї становить яскравий приклад, як структурні зміни у підходах до навчання спроможні докорінно трансформувати економіку держави. Упродовж 60 років після Корейської війни, яка закінчилася поділом на дві країни, Південна Корея зробила ставку на освіту і почала систематично вкладати в це великі кошти. У новій системі не було місця марнотратству та корупції. Кожен корейський вон працював на користь освітян. Відбулася зміна пріоритетів, дипломи відповідали потрібним країні компетенціям, а освіта – нагальним потребам економіки. Тобто вже під час навчання молодь могла бути впевнена у подальшому працевлаштуванні. А оскільки конкуренція висока, то під час навчання треба викладатися на всі 100. Тут з дитинства привчають до того, що немає значення твій соціальний статус, природні задатки або талант. Культура Південної Кореї побудована на вірі у важку і старанну працю, що є єдиною запорукою успіху та щасливого майбутнього. Невдачам немає виправдання. Це лише означає, що було докладено недостатньо зусиль. Майже всі південнокорейські школярі дотримуються двозмінного графіка навчання. Для них це звичний спосіб життя. Батьки витрачають тисячі доларів на позашкільні заняття для своїх дітей. І ці гроші не потрапляють до рук окремих приватних вчителів, які викладають певні предмети вдома один чи двічі на тиждень. Приватну освіту запроваджено на державному та галузевому рівні. Сьогодні у Південній Кореї функціонує більше 100 тисяч приватних шкіл, які пропонують додаткові підготовчі курси. Їхня аудиторія становить 75% школярів України. І якщо послухати розповіді очевидців про звичайний день південнокорейського школяра, стає трохи лячно. Заняття у звичайній школі починаються о 8-9 ранку і тривають до 16-18. А після школи починаються так звані додаткові заняття у хагвонах,
тобто школах із додатковими заняттями. Щось на кшталт наших репетиторів, які дають поглиблені знання. Ці школи часто працюють до глибокої ночі. В Україні навіть запроваджено обмеження їхньої роботи до 22-ї. Після занять у цих школах учні приходять додому і допізна роблять домашні завдання. Лягають спати далеко за північ, а о 7-й ранку знову вставати на заняття. Чимало південнокорейських батьків вважають, що навантаження на їхніх дітей, враховуючи позашкільні заняття, надмірні. Проте це єдиний спосіб стати конкурентноспроможними на ринку праці у майбутньому. Корея майже не має природних ресурсів, навіть землі. Тому єдиний ресурс, на який можна робити ставку, це люди. І кожен, хто прагне досягти успіху, повинен старанно вчитися і розвиватися. Власне, зосередженість на навчанні щороку підносить Південну Корею на найвищі позиції усіх освітніх рейтингів. А південнокорейських школярів робить справжніми монстрами міжнародних екзаменаційних систем, таких як PISA та TIMSS. Так, за рівнем PISA 2018 року Південна Корея отримала один із найвищих балів, поступившись лише Японії. З математики корейські хлопчики отримали 528 балів, дівчатка – 524. З читання хлопчики – 506, дівчатка – 524. З природничих наук хлопчики – 521, а дівчатка – 517 балів. Це куди вище. За середні показники у країнах Організації економічного співробітництва та розвитку, компетентності з математики та природничих наук, середній бал становить 489, із читання – 487. Розглянемо на конкретному прикладі, як відбуваються уроки у корейських школах. Так, до організації освітнього процесу тут підходять дуже серйозно. Класи оснащені надсучасними приладами, незалежно від розміщення та соціально-економічного статусу школи. Учні звикають до командної роботи з першого класу, тому співпрацю активно заохочують вчителі з усіх предметів. Вони сумлінно об'єднуються в групи, жваво переміщуючи мобільні стільці. Кожну нову тему чи розділ учитель зобов'язаний почати з демонстраційного матеріалу чи прикладу з реального світу. Ось приклад плану одного 45-хвилинного заняття з математики у 8 класі в Сеульській середній школі. А ось на цій картинці приклад узагальнення корейським восьмикласникам інформації про квадратичну функцію з використанням карти взаємозв'язків. Впродовж уроку з математики учні середньої школи активно використовують графічний калькулятор, а також такі комп'ютерні програми візуалізації графіків, як Geometrix Sketchpad і GeoGebra. Структуру та зміст південно-корейської освітньої системи переглядають та оновлюють кожні 5-10 років, починаючи із середини 1940-х років. Особливо це стосується математичної освіти, останній перегляд якої почався 2011 року, а прийняті нововведення втілено вже у 2013-му. Математика для корейців – це справжня цариця наук. Швидке зростання економіки Кореї передусім відбувається завдяки унікальним технічним новаціям, які потрібно підтримувати та розвивати. Оскільки корейські виробничі потужності потребують висококваліфікованих фахівців у точних науках, викладанню та вивченню математики в південно-корейській системі освіти приділяють найбільшу увагу. Університетські програми з технічних спеціальностей щедро оплачує держава, а студенти техніки отримують набагато більше привілеїв – і фінансових, і з погляду подальших можливостей з працевлаштування, аніж гуманітарії. Суспільні та гуманітарні науки викладають переважно у приватних вищих навчальних закладах, де вже сам студент оплачує навчання. Такий підхід робить технічні програми більш привабливими для абітурієнтів. Урядова підтримка університетських програм істочних наук та обмеження кількості випускників-гуманітарів відповідає потребам корейської економіки. До того ж, є запобіжним заходом від перенасичення ринку праці непотрібними кадрами. Про те, з якою повагою, майже зі священним трепетом, південні корейці ставляться до освіти у своїй державі, свідчить один факт – ставлення до основного іспиту їхніх школярів, який відкриває двері до провідних університетів країни. Щороку близько 650 тисяч учнів беруть участь у національному іспиті – Суньо –
У день Суньйон вся країна буквально завмирає. Фінансові ринки, банки та урядові установи відкриваються на годину пізніше, о 10-й, щоб перенести годину пік руху громадського транспорту, автобусів і потягів, а поліція максимально мобілізується, аби допомогти школярам до 8:40 дістатися до кожного з центрів оцінювання у всій країні. Їх тут понад 1200. Корейські школярі складають важливий іспит з англійської мови, який включає аудіювання. І для того, щоб не турбувати вступників зайвим шумом і галасом і дати їм змогу добре розчути усі завдання, у радіусі 200 метрів від центрів обмежують трафік, відкладають зліт і посадку літаків у цей період, зазвичай із 13:05 до 13:45. Усі ці заходи вважають потрібними і цілком виправданими, адже високий тестовий бал відкриває шлях до одного з трьох провідних університетів у країні – Сеульського національного, Корейського університету та університету Йонсе. Вступ до цих трьох вишів – мрія будь-якого південно-корейського старшокласника і його батьків. Адже успішне їх закінчення – практично 100% гарантія знайти гідну роботу у провідних корпораціях країни, наприклад, Samsung або Hyundai. Вступні іспити відіграють роль інструмента, який забезпечує справедливість і об'єктивність. Тому екзаменаторів, які проводять іспити, за місяць до екзамену ізолюють від людей, серед яких вони живуть і працюють, щоб запобігти розголошенню завдань шестигодинного тесту. Загалом освіта історично відіграє чи не найважливішу роль у житті корейців ще за часів династії Чосон, що панувала із 1393 до 1910 року, тільки ті, хто вдало склав іспити з цивільної служби, мав змогу отримати доступ до привілейованого класу – Янгбан, тодішньої вченої аристократії. Колоніальні часи під японською вартою трохи пригнічували освітні прагнення корейців, тому попит на освітянські послуги суттєво знизився. Після кривавої Корейської війни 1950-53 років майже всі соціальні ієрархії розсипалися, і у людей з'явилася надія на створення більш меритократичної освітньої системи, у якій людина може досягти успіху, розраховуючи лише на власні зусилля, незалежно від класового походження. Якщо до 1971 року через брак шкільних будівель тільки половина дітлахів могла відвідувати школу, та ще й позмінно, та вже у 1980 році кожен школяр початкової школи переходив до середньої у віці 11 років. Саме завдяки ефективному використанню вагомих інвестицій в освіту Південна Корея змогла вибратися із кризового післявоєнного стану і стати на шлях економічного зростання. За даними Організації економічного співробітництва і розвитку, державні видатки на освіту у Південній Кореї вже впродовж тривалого часу становлять суттєву частку ВВП і традиційно вищі за відповідний середній показник у країнах-учасницях Організації економічного співробітництва та розвитку. Якщо брати витрати Південної Кореї на освіту, починаючи з 1970 до 2019 року, середнє значення становило 3,5%, з мінімальним 2,9% у 1975 році та максимальним 6,33% 1982 року. Останнє значення з 2019 року становить 4,68%. Для порівняння, середній світовий показник державних видатків на освіту у 2019 році на основі 165 країн становив 4,43%. Частка національного багатства, тобто сума витрат бюджетних коштів, приватних та міжнародних грошей, яку витрачають на освітні заклади, у Кореї вища, аніж у середньому в країнах Організації економічного співробітництва та розвитку. Так, за останніми даними, у 2020 році
Корея витратила 5,1% свого ВВП на заклади від початкової до вищої освіти, що на одному рівні з найрозвинутішими країнами світу, що входять до Організації економічного співробітництва та розвитку. Але за останні десятиліття це перший випадок, коли витрати національного багатства на освіту у Кореї та середні показники країн Організації економічного співробітництва та розвитку зрівнялися. У попередні роки Корея завжди була попереду. Те, що освіта у Південній Кореї посідає високе місце, відображено на соціальному статусі педагогів і рівні їхніх доходів порівняно з представниками інших професійних груп. Так, середня зарплата досвідченого педагога в Південній Кореї у 2,5 рази більша за середній дохід на особу. У Сполучених Штатах цей показник становить лише 1,2. За даними Організації економічного співробітництва та розвитку, уже у 1999 році середня погодинна ставка вчителя загальноосвітньої південно-корейської школи становила $77 США проти $35 США у Сполучених Штатах і $50 США у Данії, Іспанії та Німеччині. Середній міжнародний показник тоді перебував на рівні $41 США. Сьогодні викладання – найбільш поважна професія та найпопулярніший вибір майбутньої кар'єри серед молодих корейців. Так, вчитель початкової школи у Південній Кореї в середньому заробляє $26,357 на рік. Найнижча зарплата вчителя складає $12,200 на рік, а найвища сягає $42,000 на рік. Зарплата залежить від багатьох показників, насамперед досвіду педагога. Так, вчителі-початківці від 0 до 2 років досвіду можуть розраховувати на щорічний заробіток у розмірі $13,600. За наявності від 2 до 5 років досвіду середня зарплата вчителя початкової школи зросте до $19,000. Досвід від 5 до 10 років вчителем початкової школи оплачують у $27,000. Ну і від 10 до 15 років досвіду – це $33,000. 15-20 років досвіду – $36,000. А якщо більше 20 років, то зарплата становить $38,000. Є також розгалуджена система бонусів і надбавок. Індивідуальна надбавка за результатами роботи, премія за продуктивність, бонус за ціль і святкові бонуси до державних свят. Як видно, професія вчителя у Південній Кореї престижна та високооплачувана, але ж і потрапити до неї не так легко. Тільки 5% найуспішніших випускників спеціалізованих педагогічних коледжів, яких у Південній Кореї лише 11, мають шанс викладати в початкових класах державних шкіл. Після проходження університетської програми кожен майбутній педагог повинен скласти тест із профпридатності вчителя – Teacher Employment Test. Наприклад, цей тест для вчителів із математики охоплює три сфери – загальна освіта, математична освіта та знання змісту математичної дисципліни. Екзамен складається з трьох частин – письмового тесту, есе, демонстраційного уроку та інтерв'ю. Зазвичай після проходження тестування на роботу до державних шкіл наймають лише 4% студентів, які беруть участь у Teacher Employment Test. Така тенденція є ознакою величезної конкуренції серед охочих стати викладачами та ретельного відбору у процесі їхнього працевлаштування. Для підвищення кваліфікації вчителів у Кореї з 2008 року започатковано педагогічну магістратуру. Вона надає звичайним вчителям змогу розвиватися професійно, засвоювати та впроваджувати нові методики викладання, а також отримувати більшу зарплату – до $150 США додаткових щомісячних грантів. Працювати менше годин на день і не вести методичну та позакласну діяльність. Пройти програму можуть вчителі з досвідом роботи від 10 до 15 років. Педагог-магістр зазвичай спостерігає за іншими викладачами, консультує їх, допомагає у складанні навчальних програм і проводить додаткові тренінги. Щороку корейські вчителі проходять програми професійного розвитку. Уряд вимагає щонайменше 20 годин щорічних занять із розвитку професійних якостей викладачів, але більшість відвідує від 40 до 60 годин.
Вчитель не лише повинен стежити за нововведеннями у методиках викладання, а й вільно володіти новими цифровими засобами. Саме тому програма підвищення кваліфікації у Південній Кореї є потрібним складником педагогічної діяльності. Ротація – ще один невід'ємний складник навчального процесу. Кожні 5 років вчитель, директор і заступник, незалежно від їхнього бажання, беруть участь у лотереї, яка визначає школу, де вони будуть працювати наступний 5-річний термін. Таким чином забезпечуються рівні освітні можливості і для учнів, і для викладацького колективу в спільнотах із різним соціально-економічним статусом. Розпочавши успішну освітню реформу десятки років тому, Південна Корея не зупиняється на досягнутому. Поступово вона позбувається наслідків централізованого управління. Школи стають більш автономними і самостійно приймають рішення щодо структури навчальних програм і закупівель підручників. Якщо раніше школам дозволяли користуватися лише підручниками, надрукованими за державним замовленням, то тепер адміністрація шкіл має змогу обирати теми та визначати обсяги навчальних матеріалів згідно зі своїми потребами. Сьогодні доволі поширена практика переходу до електронних книг. Це відбувається в межах діджиталізації процесу навчання. Досвід Південної Кореї – це приклад того, як ефективно побудована освітня система може вивести державу на зовсім інший рівень розвитку. Державна освітня політика південнокорейського уряду вивела країну з кризи та злиднів саме завдяки формуванню у суспільстві правильного ставлення до навчання. Освіта – це не лише оцінки та вміння, це виховання громадської позиції, формування особистості людини, яка розуміє, що лише важка праця та старанність можуть привести до успіху, а не гроші та зв'язки. Безумовно, система освіти Південної Кореї відчула від держави велику фінансову підтримку, яку більшість країн у кризовому становищі не спроможні надати. Утім, якщо мета – перезавантаження і всебічне реформування підходів до управління, освіта власних громадян повинна стати одним із пріоритетних напрямків соціально-економічної політики, а не відсуватися на задній план. Звичайно, рівень фінансування української освіти неможливо зіставити із корейським. Утім, наша держава витрачає чималі гроші на навчання, нові методики викладання за міжнародними стандартами та має достатньо навчальних закладів, аби забезпечити потрібний рівень освіти своїм громадянам. Проте ці гроші не працюють на користь освітян, і віддача від інвестицій вкрай мала. Єдине, що зараз стоїть на заваді успішній імплементації величезного освітнього потенціалу України – це дуже низька якість освіти, відсутність моніторингу компетентними органами. Корупція, масове штампування непридатних дипломів і неспроможність налагодити діалог між університетами та ринком праці. Південна Корея не мала іншого вибору, як інвестувати великі кошти в освіту. Бо треба було виводити країну з бідності і впроваджувати хоч якісь освітні інститути, покладаючи надії на власний людський капітал, особливо враховуючи брак інших ресурсів. Україна багата на природні ресурси, проте це не означає, що можна нехтувати розвитком людського капіталу. Нам варто повчитися у Південної Кореї, як реформувати освіту, і йдеться не про вливання величезних коштів в освітянський процес, хоча гроші, звісно, теж важливі, а про підвищення ефективності використання тих коштів, що вже надходять до освітньої галузі. Докладніше, що треба зробити у сфері освіти, читайте у нашому звіті «Економічні пріоритети повоєнної України. План реформ». Посилання в описі. Це відео було створено завдяки підтримці Atlas Network. Думка авторів відео не обов'язково має збігатися з Atlas Network. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.